коняка за позаду. Не доїхав, Сашко. Так, з камерою. Смерть оператора. І я так над відням. Низенько-низенько пішов, да? Хто ззаду буде підходити? Так. З таким під відням. Куди нас вже занесло, а? Запроданці. Запроданці. Що ж, тепер? Ми стандарти віддаємо так. Лягаємо всі на нього. Наш стандарт. Наш прапор. Ні, просто ми дивлялись там. Де ти ж відбивався, так? Я вже теж літчик. Вони зараз запропонували так, що вони нам дадуть турецький і ще один. І в результаті... Ми можемо турецькі їм віддати. Наші модель.
Się do salwy, ci potrajają szeregi, klękają, tam padają komendy, chłopcy rozluźniali się. Więc możemy spróbować rozluźnić się i zmniejszyć szanse na ten. Kto to będzie? To jest twoje... Nie, to nie jest. Padają komendy, chłopcy rozluźniali. Снял только печатника, а вы что тут? А мы здесь скалу, как завжди, по-віденськи. А где же? Мы ж облогу Відня реконструюємо. Вот віденська кава. Так покажіть. А вот, будь ласка, це нам турки видають зарплату кавою. Ми пропиваємо її, цю каву. А що робити, хочеш? Тримай. Ну, можна спробувати. Да, але вона без цукру є. Турки економляють. А там що? А там роблять такі наші гравюри, знаєш. Покажи. Ну от дивись, іди подивися. Тут же козаки і щось таке. Thank you.
Сань, дай я тут попрошу. Оце козаки справжні, оце я розумію. То нащо тобі катовський меч? Хіба катовський, шишацький. Дякую за перегляд!